Кумівство у Верховній Раді. Низку народних депутатів від фракції «Слуга народу» призначили помічниками своїх рідних або ж родичів з найближчого оточення президента Володимира Зеленського. Про це повідомили журналісти-розслідувачі програми «Схеми». Що ще вдалося з'ясувати медійникам, розповість Мирослав Солонар. От стану депутатом, обов'язково візьму в парламент свого брата, ну і батька теж. Але всім публічно говоритиму, що так робити не можна. Слуги народу, найбільша фракція у Верховній Раді, так і роблять. Вони постійно говорять про те, що ніяких кумів, сватів чи сестер, але на ділі все не так. Тут ще кандидат у президенти України Володимир Зеленський публічно обіцяє українцям, в його команді мрії не буде кумівства. Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга? Чому так відбувається вже 28 років? Та і на 29-й рік нічого не змінюється. Днями медійники з програми «Схеми» з'ясували, що у так званій команді мрії Зеленського повно давніх друзів та родичів. Позаду Єрмака його кум, депутат Микола Тищенко. Це за словами самого Тищенка. Перший помічник президента Сергій Шефір теж у першому ряді. Його син за останній рік став помічником народного депутата від «Слуги народу» з Кривого Рогу Юрія Кісіля. Журналісти-розслідувачі зі «Схем» розкопали, що заступник голови фракції монобільшості Юрій Кісіль не раз просив підвищити зарплату та виписував премії для свого помічника Сергія Шефіра, який є сином першого помічника президента Бориса Шефіра. У розслідуванні йдеться і про те, що помічниці «Слуг» стали дружини братів депутатів Стефанчуків. Це абсурд, коли чоловік чи дружина працює помічником. Я розумію, що багато чоловіків скаже, що моя дружина готує найкращий борщ, але це не означає, що вона може бути найкращим фахівцем у підготовці проєктів законодавчих актів. Керівник комітету виборців переконаний, помічниками нардепів мають бути насамперед професіонали, які знаються на законотворчому процесі. Утім, опитані нами слуги, які не були героями журналістського розслідування, кажуть, родичі їхніх колег отримали посади саме завдяки професійним якостям. Особисто я не бачу в цьому прям принципових застережень, тому що якщо це брат-сестра, то вони можуть навіть мати одну і ту ж професію і допомагати в цьому. Ба більше, слуги виправдовують своїх колег тим, що помічники в них працювали на громадських засадах. Однак у розслідуванні схем йдеться, що деякі з родичів нардепів одержують зарплати і премії. Наприклад, чоловік депутатки Марини Нікітіної, якого вона призначила собі в допомогу, отримував зарплату із держбюджету впродовж півроку. Слуги це заперечують. 0 копійок з державного бюджету на зарплату. Вони зарплату не отримують. Та попри такі заяви, слуги народу нещодавно підтримали законопроєкт про заборону депутатам брати на роботу родичів. Своє «за» сказали 252 народних обранців. Слуги народу Людмила Буймістер і Олександр Санченко, які мають родичів-помічників, не голосували. А Богдан Яременко утримався. Мирослав Солонар, Олексій Тищенко, 5-й канал, «Твій український».